У селі Великі Бережці Кременецького району готуються до 20-річчя місцевого музею. При школі діє літературно-меморіальний комплекс імені Олександра Неприцького-Грановського, професора Міннесотського університету. Грановський – перший українець з діаспори, який заснував біологічну станцію, а його дослідження із сільського господарства увійшли в основу американського фермерства 20-го століття. Олександр Неприцький-Грановський емігрував до Америки ще до Першої світової війни. Амбітний юнак, який підтримував українізацію, знайомий з Лесею Українкою, у власних віршах пише про любов до рідного краю та немилу політику. Навчається у Києві, друкується у часописах, веде активну громадську політичну діяльність, яка під прицілом царської влади. Власне, якби не щасливий квиток за океан, то хто знає, якби склалася доля відомого вченого. Це людина обдарована, це людина дуже скромна по житті, людина, яка не прагнула слави, але хотіла зробити дуже багато. Проживши 89 років, Неприцький-Грановський справді досяг багато в житті, в плані мистецькому, в плані науковому. І так і не приїхавши на рідну землю, по суті, були тільки листування з братом Сергієм, і, бо батьки дуже рано померли, в той самий рік, коли він в 1913 році емігрував, і тому ж році померли його батьки. Він постійно відроджував все національне, українське, він допомагав. Святкування річниць Шевченка, Неприцький-Грановський організатор, Лесі Українки, дати якісь до Великодня, до різдвяних свят, все українське, що є, він пропагував, відроджував. Все старався для того, аби Сполучені Штати знали, що таке Україна, ще більше з його вуст. У Сполучених Штатах Америки Неприцький-Грановський успішно навчається, здобуває наукові ступені бакалавра наук, магістра, доктора філософії з біологічних наук. Професор Грановський увійшов у світову науку як визначний вчений ентомолог. На жаль, жодного разу він не зумів приїхати на Україну, але активно популяризував українські традиції за кордоном. Писав писанки, вишивав, вів літературну студію. Після смерті його родичі, знаючи про любов до батьківщини, разом із місцевою громадою ініціювали музей у рідному селі Великі Бережці Кременецького району. У 1996 році у вересні було засновано музей, перших дві кімнати музею. Сприяло тому, що тодішній працівник музею Гаврило Чернихівський поїхав до Сполучених Штатів. Там 3 місяці перебуваючи в родині Неприцьких-Грановських, збирав матеріали, які були дуже цінними з його бібліотеки, з архіву особистого. Проживання йому там надали і харчування, тобто такі сприятливі умови були. І Гаврило Чернихівський якраз із тими багатющими матеріалами приїхав до нас сюди вже на Кремінеччину, і це допомогло у тому, що багато експонатів оригінальних дали, багато було перефотографованих копій, і все це вже пізніше, отак поступово було в основу експозиції. Цього року музею виповнюється 20 років. Влітку в селі очікують велику делегацію з Америки на святкування чергової річниці. У музеї рідні Грановського передали його дослідження, рукописи, особисті речі. Окремо зберігається велика колекція ляльок з різних куточків світу. Професор багато подорожував і донькам обов'язково привозив іграшкові сувеніри, які у той час були рідкістю. Кожна лялька датована авторської роботи. Можемо, наприклад, взяти оцю ляльку, яка символізує, яка представляє таку традиційну філіппінську культуру. Наступна лялька, от візьмемо, наприклад, іспанць, яка представляє іспанську традиційну культуру. Так? Ця лялька, вона, я думаю, багатьом нагадує Кармен, відому з опери Жоржа Бізе, танцівницю, всім відомо, да, традиційних британських королівських гвардійців. Да, що можна сказати, що ці медвежі шапки, які є на цьому гвардійцю, вони були введені в британській армії після битви під Ватерлоо 1815 року. А в Міннесотському університеті, де студіював професор, залишилася наукова колекція у 30 тисяч комах паразитів, які зібрав і систематизував великий українець. До слова, 3 нових види попелиці названі його ім'ям.